Марина Радишевська проводить економічні ігри «Cash Flow», що в перекладі означає «грошовий потік», та прагне організовувати тренінги. Школа успішного працівника, каже дівчина, це крок до здійснення мрії. За досвідом навчитися, як збирати аудиторію, як виступати перед ними, також здобути нові знання для себе якісь почерпнути і пошуках нових друзів, нових людей, з якими можна далі об'єднуватися для того, щоб щось створити. А цей чоловік прагне до професійного самовдосконалення. Сьогодні я тут, щоб, напевно, змінити трошки рід діяльності, навчитися більш правильно себе презентувати, знову ж таки познайомитися з різними людьми, успішними людьми і якось бути більш активним. Школа успішного працівника здійснює підготовку молоді до майбутньої роботи. У рамках проекту – тренінги і семінари з провідними фахівцями та бізнес-тренерами. Є багато чим поділитися. Моя тема буде все-таки тайм-менеджмент. Тобто ми будемо говорити про те, як правильно управляти своїм часом і як бути максимально ефективним в кожному дні. Тому що один день, неділя, місяць – це те, що строїть всю нашу життя. Протягом місяця полтавська молодь вивчатиме, як скласти резюме, отримати бажану роботу, а в подальшому працювати в команді. На думку організаторів, така підготовка гарантує людині 90% успіху на ринку праці. Головна мета нашого проєкту «Школа успішного працівника» – це все-таки сформувати конкурентно спроможну особистість на ринку праці, допомогти молодим людям, надати їм можливості, надати певні ресурси для того, щоб працевлаштуватися. Ініціатор створення «Школи успішного працівника» – обласний молодіжний центр. Вже в 7-й бізнес-школа відкриває свої двері всім бажаючим. Цього разу заняття проходять на базі бібліотеки імені Гончара. Наша бібліотека на сьогоднішній момент є таким інформаційною площадкою для всіх громадських організацій, які працюють в місті, які працюють з молодіжю і пропонують дуже цікаві проєкти. Стати учасником програми можуть люди віком від 16 до 35 років на безоплатній основі. Детальну інформацію про умови участі, розклад занять та інше можна дізнатися в інтернеті.